Нагадаю, у політичній партії «Опозиційна платформа за життя» неодноразово заявляли, що підтримують будь-яку формулу, яка призведе до миру, припинення вогню та загибелі людей, а також врегулювання конфлікту на Донбасі. Ми дуже задоволені, що почався реальний шлях до миру. Тому що ми розглядаємо виконання Мінських угод, а формула Штайнмайєра – це механізм виконання Мінських угод, як єдиний шлях до миру, єдиний дипломатичний шлях тих, хто признаний всім світом, в тому числі є Мінські угоди, затверджені Радою безпеки ООН. І те, що почався цей шлях до миру, це дуже добре, ми це підтримуємо. І сьогодні на зустрічі з президентом країни ми також про це сказали.